Януковичу! Геть Янукович сьогодні має проявити відвагу і сьогодні має самостійно написати заяву і піти у відставку. Це найпростіший спосіб сьогодні для нього. Я думаю, що він ще в такий спосіб зуміє для себе зберегти хоч якусь безпеку. Друзі, я хочу вам подякувати за вашу активність. Пам'ятаємо, що ми сьогодні формуємо нову точку відліку нашої нової історії. Тут, на цьому Майдані, на тому, якому був раніше помаранчевий Майдан, а тепер є Євромайдан. І це є історія. Ми повинні взяти у спадок все, що добре лишилося від того Майдану. Не зробити помилок, не повторити їх. Не піддаватися на провокації. Слава вам! Слава Україні! Дякуємо! Шановні друзі, там знову ж таки надходять. Ми повинні дуже чітко усвідомлювати, що тут будуть різні і хаотичні певні спонтанні речі. Але нам чітко треба слідувати плану. Коли буде команда штурмувати адміністрацію, ми це будемо робити. Наразі ще не було такої команди, хтось там щось робить, хтось щось не робить. Давайте чітко будемо діяти. Я вже просив про те, щоб була допомога будувати сцену. Зараз ми почуємо і інші звернення. Зараз я прошу до слова Ірину Фаріон. Слава нації! Дорога, шляхетна, аристократична українська родина. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Яке щастя, що ми знову зустрілися нині з вами. Після цієї тимчасової і невеличкої паузи у 9 років. За тих 9 років ми мали наростити нашу внутрішню націєцентричну силу, аби сьогодні на наших очах ми відвоювали 5 за 5 цієї київської землі. Отаборяємося зараз у будинку профспілки. Отаборяємося зараз у Київській міській раді. Піднімаємо на найвищими піками Києва наші прапори. Стягнула піку наше прагнення бути вільними, самодостатніми і незалежними. Дорога громадо, щиро запитую вас, якщо хочете, можете навіть підняти руки. Невже серед вас були такі, що реально вірили, що Янукович підпише євроінтеграцію? Якщо серед вас були такі, то позбуваємося цього дитинства. Такі, як Янукович, не здатні робити кроків, що притаманні лише вільним і сильним людям. Такі, як Янукович і орда навколо нього, назавжди прописані в Російській імперії і Совку. Тому якщо хтось на хвилину мав у собі краплі надії, то ці краплі надії треба винятково повертати у русло нашого спільного національно-визвольного руху, який складається із опозиційних партій і громадянського суспільства. Не можна покладати надій на тих людей, які давним-давно виписані зі статусу людини. Дорога громадо, не випадково сьогодні, 1 грудня, не випадково вчора ми стояли і провадили свої вічі біля пам'ятника княгині Ользі, цій світлій жінці, яка знала, як помстити за свого чоловіка, цій світлій жінці, яка усвідомлювала, що тільки духовною і не лише духовною силою можна здобувати свободу для свого краю. Але, дорога громадо, наші очі сьогодні, які є небом української землі, мають бути звернені і до тих братів-українців, Сходу зокрема,
і півдня України, які, на превеликий жаль, ще перебувають в омані радянської системи цінностей, в омані страшного колоніалізму, з якого Україна не може вийти, ну, щонайменше років 350. Дорога громадо, я знаю, що мистецтво політики полягає в тому, аби з ворога зробити друга. Наше завдання зараз полягає в тому, аби вибити з-під ніг партії регіонів їхню соціальну основу, тобто тих людей, на яких вони і досі можуть спиратися. А це також люди, які хочуть насправді іншого життя. Наше завдання зараз максимально іти назустріч кожному, аби помножити нашу силу, тому що сила завжди має характер винятково внутрішній. Якщо би нам вдалося до сьогодні збудувати націєцентричну українську державу, де би панувала своя мова, своя церква, своя культура, своя історія, де би був захищений наш виробник, де би середній бізнес був основним хребтом нашої нації, чи були б ми загрожені перед інтегруванням в європейську спільноту? Ні. Тому сьогодні маємо зізнатися, що, очевидно, якість у нашому суспільстві не стала цією кількістю, яка може ту орду подолати негайно. Звичайно, що ця кількість, яка зійшлася сьогодні до Києва, маніфестує народження нової національної української свідомості. Саме ця кількість, яка зібралася тут, каже, що етимологія слова «свідомість» – мені відомо, хто я. Я українець, великий українець, той, який запалює зірки своєї незалежності, той, який малими кроками, неспинно йде до великої мети єдиної соборної української держави. Тому моє слово сьогодні передусім до українців півдня, до українців сходу, бо вони наша потужна опора, і вони головний постріл у лице бандитові Януковичу. Думаю, що наше завдання полягає в тому, аби цю духовну силу нарощувати і звертатися до наших братів по всій країні. Дорога громадо, у два гасла впаковане тепер наше протистояння. Ці два гасла сформульовані ще 100 років тому. Гасло «Давай Європу» і друге гасло «Геть від Москви». Подивіться, як довго, майже 100 років ми йдемо до втілення тих гасел. Зовсім не випадково, що ці гасла озвучив росіянин за національністю, але українець за культурою, видатний Микола Хвильовий-Фітільов. Саме він у своїй вибухонебезпечній публіцистиці ще на початку ХХ століття показав Україні цей шлях, шлях європейської інтеграції. А шлях європейської інтеграції – це насправді розбудова власної нації, власної сили, власних духовних основ. Що означає «Геть від Москви»? Від етнічного росіянина Хвильового. «Геть від Москви» означає, що Україна жодною мірою не має бути плацдармом для російської культури. Україна жодною мірою не має бути плацдармом для російського бізнесу. Цей чоловік, не зазнавши справдження тих двох цінностей, пустив собі кулю у скроню. Ми маємо засвоїти цей урок і розуміти, що наші сумніви сьогодні – це наша поразка завтра. Тому заберімо з нашого лексикону поняття «сумніви». Перестаньмо бути підозріливі один до одного. Навчимося довіряти нашому політичному проводу, який, до речі, зараз розпочинає свою прес-конференцію. Опрімося зараз на плече один одного і згадаймо геніальну тезу від Вольтера у 18 столітті, який казав: «Нема великих перемог без великих зусиль, аби нам стало сили на цю боротьбу, яка розрахована на не один день, а можливо на тижні і місяці, маємо максимально довіритися
один одному і тим лідерам, які взяли на себе відповідальність за наше велике віче. Подаймо один одному руки, висловимо впевненість, що ми все здолаємо, бо нема куди відступати. Наше завдання – це відставка Януковича і відставка уряду Азарова. Будьмо сильні, все здолаємо. Сила не зовні, сила внутрішня. Пружина духу набагато потужніша за пружину грошей, що має лише тимчасову дію. І ваша хода сьогодні на Київ це яскраво засвідчила. Сили, віри, натхнення, поступу і відвоювання кожної п'яді української землі. Слава нації! Дякуємо, Ірині Фаріон! Шановні друзі! Наші колеги зараз прийшли з Михайлівської площі, і багато людей, які там були, питають, як там буде. Є така думка, що оскільки нас дуже багато, то сьогодні Михайлівська площа нехай також там і залишається. Бо там є місце, де можна, вже є певна інфраструктура, де люди грілися цілу нічця перед цим, так? Там є місце, де люди ночували, харчувалися. Тому я думаю, що Михайлівська площа – це теж та площа, на якій ми будемо зберігати наш оплот. Правильно? Тому що насправді дуже багато. Я нагадую, що зараз в нас відбувається будівництво сцени. Хто може допомагає, в принципі, є достатньо. Ще одне. Дуже важливо, щоб ми не перетворювали цей важливий майданчик на те, щоб ми шукали один одного і шукали речі, хто губить. Але давайте домовляємося. Хтось знайшов, тут внизу ми ставимо хлопцям, які біля сцени охороняють. Тут є ряд паспортів. Якщо хтось загубив, запитайте на всякий випадок внизу, може це вас. Я не буду щоразу перетворювати на те, щоб казати, хто що, які речі загубив і де нам знайтися. На майбутнє, якщо хтось загубив один одного, а це цілком можливо серед такої кількості людей, домовляємося і самі давайте визначимо місце, де зустрічаються в такому випадку. Нема когось 10-15 хвилин, значить, що за 20 ви збираєтесь. Так, визначаємо або біля годинника профспілок, або біля почтамту. Як ви кажете? Нормально, це по-українськи. Одні говорять туди, другі туди. Значить так, вольовим рішенням приймаємо, що зустрічається під годинником профспілки. Дякуємо. Так, ми продовжуємо. У нас ще є декілька виступів. Потім ми зробимо трішки музичну зігріваючу паузу. Приймається? Ми очікуємо, що після прес-конференції, після низки провокаційних дій і разом з тим тієї інформації, тому що ми тут трішки відірвані від неї, так? І нам потрібно знати, що твориться в світі, яка реакція, можливо, якась є реакція пана Януковича, може, їх вже давно немає в країні. Тому ми, шановні друзі, очікуємо, тут буде знову повернення лідерів Національного комітету порятунку і дізнаємося про останні новини. Наразі я надаю слово Іванові Крюку. Слава Україні! Шановний великий український народе, дух якого тіло рве до бою, як писав великий Франко. Ми сьогодні з вами вийшли на Майдан, на наш Майдан, на Майдан Незалежності, для того, аби показати усьому світу, а найголовніше самим собі, що розчарування, зневіра відійшли на другий план, а наші серця в унісон б'ються за наше з вами право називатися
справді вільним європейським народом! Слава вам! Друзі, 29 листопада давайте запам'ятаємо цю страшну п'ятницю! Янукович замінив слово «євроінтеграція» на його думку на «мутний союз». Але ми з вами замінили це слово на «євронаступ». І саме наш «євронаступ» повинен вивести усі владні коридори на Банковій, на Грушевського, в кабінеті міністрів від цих зрадників, які замість того, аби дослухатися до волі народу, вчиняють тільки ті дії, які подальшому будуть набивати їхні кишені. Коли сьогодні вранці я їхав сюди на Майдан, я прочитав унікальну новину прем'єра Азарова. Знаєте, що він написав? Аби ми не виходили на Майдан, бо це зашкодить курсу гривні. Цей старий дід уже з розуму зійшов. Який може бути курс гривні, коли вони своїми руками Україну на затвірки світу викидають? Їм можемо ми сказати тільки геть, банду, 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 геть. Чого вони чекають? Вони чекають того, що було вночі з цієї, знову ж таки, страшної п'ятниці на суботу. Коли Янукович, перед тим, як сходити на свій золотий унітаз, віддав команду змести Майдан. Так от вони чекають, що нас знову буде мало і знову вони будуть робити ці злочинні, провокативні дії проти нас. Тому, друзі, кілька днів разом тут на Майдані і Україна, інша держава. Кілька днів померзнути фізично, але зцілитися духовно. Тут народжується справді велика політична українська нація, яка буде в Європейському Союзі. Друзі, разом і до кінця! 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 Разом! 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 Ще одне, що від нас потребується? Від нас потребується дуже високий рівень самоорганізації. Організовуємо самі себе. Боремося проти провокаторів і допомагаємо іншим. Ми повинні показати, що ми справді вже дозріли до того, аби більше випадкових людей, злочинців, не було ніколи в українській владі. Тому виконуємо накази наших політичних лідерів, адже ми їм мусимо довірити цей шанс. Слухаємо наказів нашого штабу національного спротиву. Чітко записуємося волонтерами. Люди потрібні всюди. Кожному знайдеться місце. І загальна перемога залежить від кожного з нас. І ще що від нас потрібно? Ми повинні закликати людей сюди, на Київ, з усіх куточків України. Саме тут, саме зараз б'ється серце свободи і б'ється серце змін. І та кров, яка пульсує в наших жилах, це є кров тих героїв, які вмирали за нашу незалежну державу. Ми мусимо їхньою кров'ю захистити нашу Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, Іване! Шановні друзі, ще не всі підняли таблички, можливо, і не треба цього робити, тому що ми знаємо, що тут представлена вся Україна. Безумовно, нам приємно, що попри
заяви Добкіна, що Харків приїде підтримувати Януковича, я бачу, що тут є табличка «Місто Харкова». Це прогресивне велике місто. Питання не в тому, яке місто за кого. Питання, що в кожному місті є люди, а є нелюди. Тому що зараз питання стоїть саме так. Є люди, які реагують на це цинічне побиття наших людей. І є нелюди, які це хочуть прикрити і закрити. Я бачив тут табличку «Дніпропетровськ завжди з Майданом». І ми також вам дамо слово. Але, шановні друзі, зараз іде встановлення сцени. Далі буде якийсь порядок, де ми представників з кожної області будемо запрошувати. Єдине, що зараз, ви розумієте, у нас інший формат, погодьтеся, настрій такий зараз людей. Ми не можемо зараз просто перетворити цей майданчик для того, щоб тут постійно віршики читати, чи всіх випускати бажаючих, хто хоче сказати. Даруйте! Підходить чимало записок, прочитайте від нас, від того. Шановні друзі, у нас не просто віче, у нас не просто ми хочемо вислухати всіх, тому що, в принципі, ми прийшли тут за одним. Ми прийшли скинути злочинну владу, і це найголовніше, так чи ні? Революція! Революція! Тому, шановне товариство, я звертаюся до всіх, щоб ми дійсно не перетворили на цей марафон, дати всім бажаючим, потім половина буде ображатися, що їм не дали слово. Якщо у нас буде довготривала затяжна акція, але ми сподіваємося, що ми маємо якнайшвидше скинути цю банду, то тоді нам треба буде час на сцені, буде можливість там виступити всім. Але давайте зараз не перетворювати цей майданчик на те, щоб виступали всі, хто хоче і вважає, що він скаже щось надважливе. Повірте, тут кожен, отак подивишся, кожен щось скаже надважливе. Тому що ми сюди прийшли, правильно? Шановні друзі, Тетяна Чорновіл також. Дуже тендітна, худенька, тут вона хоче зробитися більшою, напхала на себе купу всього. Але насправді дуже бойова дівчина, українська, Тетяна Чорновіл! Слава Україні! Слава всім вам! Я особисто надзвичайно вам дякую, тому що я знаю, що ви стоїте, в тому числі за майбутнє моїх дітей, за моїх маленьких дітей. Я дуже вам дякую, що стоїте ви тут, тому що сьогодні я надзвичайно пишаюся тим, що я українка. Це велика гордість для мене зараз бути українкою. Я дуже-дуже вам дякую. Але я хочу сказати деякі важливі речі. Я люди надії, я не буду говорити красиво, але зараз дуже важливо, щоб не було насилля. Я сьогодні зайшла в Київраду одною з перших. Я була з тих, хто відкривала Київраду народу, киянам. Я вам скажу, що міліціонери, які були в тій Київраді, це були наші сусіди, наші брати, наші побратими. Вони не чинили нам опір. Вони навіть нас підтримали, в кінці сказали, що ми молодці. Розумієте, міліція з нами, міліція з народом. Але зараз біля адміністрації президента Янукович організовує провокацію. Що там відбувається? Янукович намагається принести в жертву міліціонерів. Він їм наказує, щоб вони себе фактично принесли в жертву. Він зараз там проливає кров. Я вас дуже прошу, не йдіть на провокації, немає ніякого сенсу штурмувати адміністрацію президента. Януковича там немає і ніколи не буде! Якщо і є сенс кудись іти, то це хіба що на Міжгір'я. У мене є інформація, що там якраз зібралися на нараду Януковича і всі його посіпаки. І ми там будемо. Ми по-любому там будемо, тому що треба показати всім наступним президентам України, що не можна
так нахабно нехтувати громадською думкою. Не можна грабувати людей, не можна забирати останнє, щоб будувати собі золоті унітази. Ми будемо під Міжгір'я, але трошки терпіння. Ніяких штурмів адміністрації президента – це провокація. Терпіння разом до кінця ми переможемо, але ще важливо, дуже важливо довіритися і підтримати опозиції. Розумієте? Зміна влади – це зміна влади. Це зміна оцих от нелюдів на представників опозиції. Якщо ми не будемо їх підтримувати, ви розумієте, це почнеться анархія, громадянська війна, яка потрібна Януковичу і Путіну. Коли буде анархія і громадянська війна, вони в цьому, розумієте, вони ж кровожерливі, вони грають по таким правилам, вони знову захоплять владу в країні, і ми тільки програємо. Ніякої анархії. Треба підтримувати опозицію. Треба бути всім разом, не вдаватися до насильства. Народ зможе, Україна переможе. Разом і до кінця. Разом і до кінця. Разом і до кінця. Разом і до кінця. Дякуємо, Тетяна! Шановні друзі, сьогодні, коли ми йшли від пам'ятника Шевченка такою великою колоною, такою великою всенародною ходою, ми бачили там людей, які йшли з Донецької області, з Донбасу, насправді славного краю. Ми йшли і бачили там шахтарів. Це ті шахтарі, яких насправді так само, як і весь український народ, є скривджено. Тому Донбас сьогодні також разом з нами. Тут є представник шахтарів Олексій Бокарєв, і ми просимо його до слова. Шановні українці, вас вітає Донбас, де ж шахтарський край? Вас вітає всі шахтари України! Я маю на це право представляти їх моральне право, право бути своїм єдиним строю зі всією рідною Україною. Ми тут вместе, ми одне єдине ціле. Як в 1989 году я був избран председателем, всенародно був избран председателем старшкома шахтарів Донецька, України, Совєтського Союзу. Ми стояли до кінця за свободу і права чоловіка. Ми добились того, що невозможно було добити. В 1990 году я мене избрали председателем політичного страйку за суверенітет і економічну незалежність України. Я пройшов все суди. Мене приговорили к смертной казни через повешення. Но я одержал величайшую дипломатическую победу. Всем смертям на зло победил. И мы победим вместе с вами за нашу свободу, за свободу наших детей, за благополучие и прогресс нашей страны. Это наша страна, это наша земля. И здесь только будем мы и никто другой. Никакие подонки типа Януковича. Это не президент, это человек, которого нету слова мужского, честь и достоинства, то есть обыкновенного мужского мужества. Янукович, который предал свой народ, он струсил, он не просто предал, он растоптал честь и достоинство украинского народа. У нас нет президента Януковича. У нас есть свободная рыбная Украина. За волю! У нас есть великий украинский народ, рядом с которым я был здесь с первой минуты и по последней минуты сегодня присутствую здесь. Все 7 дней, от секунды до секунды, я вместе со своим народом будем драться до конца. И если нам придется отставить, мы будем стоять насмерть.
но ни шагу назад! Никогда не будут подонки управлять нашим народом и топтать нашу землю! Святую нашу землю, за которую отданы миллионы солдатских и человеческих жизней! Это наша земля! За волю! За рідну Україну! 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 Оце Донбасу! Дякуємо! Справді Україна зараз єдина! Єдина в тому великому гніві до цієї злочинної влади! Це об'єднало нас! Що ж мало об'єднати? А об'єднало, на жаль, кров наших співвітчизників, кров наших дітей, кров наших студентів! За це має бути розплата! Банда має бути покарана! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановні друзі, надходить постійна інформація про те, що там щось відбувається на Банковій. Звичайно, що гаряча українська кров хоче вже щось там робити. Багато цікавих людей пішло туди дивитися, ходять туди-сюди і на провокації піддаються. Шановні друзі, ще поки ми не чули перевіреної інформації, чіткої, яка б дала нам рішуче вам сказати, давайте штурмувати Банкову. Цього ще не було. Тому, можливо, це навмисне і зумисне провокується, щоб звідси йшла велика частина на Банкову, а вони тим часом вивалять, не знаю, як миші звідки. Тому давайте, як щурі, правильно, вибачте. Тому, шановні друзі, давайте чітко прийдуть сюди після зібраної інформації координатори і лідери штабу Комітету національного порятунку, і тоді ми будемо чітко знати, що ми далі робимо. Бачимо, що наші побратими з Грузії ходять тут з грузинським прапором. Гаумаржош Сакартвеле! Знаєм-знаєм були! З вами також воювали, скажімо так. Шановне товариство, ви знаєте, хлопці ходять, вони посміхаються, вони радіють, що ми вийшли. Ви знаєте, що нещодавно асоціація була підписана із Грузією, із Молдовою. Як ми 46 мільйонів і ще 10 мільйонів, які поза межами України, не можемо цього домогтися? Знаєте чому? Тому що я... Шановні друзі, там трактор був. Слава Богу, все нормально. Це просто виявляється, в мене батарейка ще не закінчилась, а у мікрофоні закінчилася.
Шановне товариство, зараз чергове надходить інформація, що там через ці провокації Беркут все одно починає відразу лупасити і охороняти ту Банкову. Ми, звичайно, зараз там будемо надсилати політиків і просити, щоб зрозуміти врешті-решт, що це за провокації. Але поза тим, ось люди кажуть, що вже є люди, які побиті, поломані ноги і все інше. Тобто їх не зупиняє ситуація. Я прошу зараз, ми нікуди зараз стрімко не біжимо. Зараз туди підуть політики будуть розбиратися. Ми не можемо зараз сказати все, давайте. Вони, можливо, цього і чекають. Шановні, будь ласка, я все розумію. Шановні друзі, єдине, що в цьому, бо мені так само прикро, і я розумію, що до них ніяк не доходить, що не треба виконувати злочинні накази, я маю на увазі Беркуту і спецпідрозділам, які там стоять. Не треба піднімати кийки і бити людей. Це погано закінчиться для цієї банди. Беркут до суду! Беркут до суду! Беркут до суду! Шановні друзі, я прошу до слова громадсько-політичного діяча, народного депутата України Олега Осуховського. Слава Україні! Слава нації! Брати і сестри українці! Ця бандитська влада вже 4 роки займається кримінальними переслідуваннями, політичними репресіями українських патріотів, українських журналістів, простих українців. Вони почали з ганебних реформ, з пенсійної реформи, яка довела кожного українського пенсіонера до зубожіння, з податкового кодексу, який знищив малий і середній бізнес в Україні, а водночас і середній клас в Україні. Медична реформа закрила тисячі лікарень по Україні. Вони провалили євроінтеграцію України. Вони поставили останню тут крапку на Майдані, де побили мирних студентів, які кричали «Міліція з народом!», а вони на це не дивилися і їх лупасили. Шановне товариство! Сьогодні перед нами виступали тут європейські політики, і в них немає такої бандитської влади, тому що вони ще в 91-му році провели люстрацію в себе в країнах. Польща, Чехія, країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія, і в них такого немає. Знаєте, багато скептиків говорять, що це не для часів України, це вже стільки років пройшло. А от Грузія буквально 2 роки назад провела в себе люстрацію і винищила корупція, і винищила цей бандитизм в себе в країні. Шановне товариство, ми обов'язково в Україні проведемо люстрацію. Ми не провели в 91-му році. Ми не провели в 2004-му році. Ми проведемо в 2013-му році. І всі негідники будуть відповідати перед українським народом і перед українським законом. Слава Україні! Слава нації! Дякуємо! Ми знаємо про те, що зараз проводилася прес-конференція наших лідерів Національного комітету національного порятунку. Зараз до нас підійшли вже частина з них. Прошу до слова Юрія Луценка. Друзі, хвилину повної уваги. Друзі, завдання номер один. Ніхто з цього Майдану нікуди не йде. Ніякі штурми нас не стосується. Влада хоче використати провокацію нею ж підготовлених тітушок для того, щоб ввести надзвичайний стан. Ми є мирна акція. Ми стоїмо на Майдані і, будь ласка,
Ніхто не йде на вулицю Банкову. Вулиця Банкова буде пікетуватися завтра. Зараз тут, на Майдані Незалежності, все йде по плану. Мирний народ, користуючись своїм конституційним правом на мирні демонстрації, зібрався. Ми будуємо сцену, з якої завтра вже буде нам зручніше координувати нашу мирну діяльність. Ви бачите, що скоро тут будуть розміщені намети. Скоро буде організовано запис тим, кому треба ночувати у теплих приміщеннях. Будь ласка, ніякі заклики до агресії ми не можемо підтримати. Як і в 2004-му, наша сила в незастосуванні сили, а їхнє бандитське безсилля в тому, що крім сили в них ні халяри нема. Тому, будь ласка, пам'ятаємо, ми є народ, і влада знаходиться тут. Провокації знаходяться поза нами. Це ясно? Друге. Щойно ми проінформували про це засоби масової інформації, послів Сполучених Штатів Америки та європейських країн. Ми не дамо бандитській владі, яка втрачає владу, зачепитися за нею ж організовану провокацію для того, щоб оголосити надзвичайний стан. Власне, він нічого не дасть. Бо надзвичайний стан уже отут. Ми вже їх поставили надзвичайно. Так, як ми хотіли. Але, будь ласка, пам'ятайте, перемога залежить у масовості, дисципліні і довгості. Шановні друзі, особливо кияни, все залежить від одного. Чи завтра зранку так само багато буде людей в цьому кварталі? Завтра зранку ми маємо мирно пікетувати Кабмін, адміністрацію, і ми покажемо, що вимагаємо те, що ми вимагаємо відставки злодійського уряду Азарова, який б'є наших дітей. І вимагаємо дострокових виборів Януковича, який краде наше майбутнє. Звичайно, йому завтра їхати до його господаря Путіна. Але ми є народ, і ми кажемо, Україна є незалежною європейською державою. І ми не піддамося на їхні плани ввести тут їхнє правління. Досить. Воно закінчилося. Закінчилося в той момент, коли ми, так багато сотень тисяч, вийшли сюди. Пам'ятаємо, дисципліна, організованість і спокій. Не передавайте жодні чутки. Не лякайте один одного. Спокійно дивіться в очі своїм сусідам, і ви побачите нормальні українські обличчя, спокійні, впевнені очі. Посміхніться один до одного. У нас все класно йде. Ми перемагаємо. Напиши сюди спільно бачення, я поцеплю. Друзі, тут стоять зовсім різні люди. Ми різні по віку, ми різні по походженню. Ми різні навіть по мові, але всі тут стоять, бо прагнуть нової країни. Ми стоїмо не тільки проти Януковича, ми стоїмо за нову країну. І ви мусите розуміти, зараз тут робиться те, що не робилося в 91-му-2004 році. Прошу вас, боріться, поборемо, виграємо і тримаємося разом. Слава Україні! Шановні друзі! Ми просимо до слова Арсенія Яценюка! Слава Україні! Слава великому українському народу, який вийшов боротись за свої права! Слава кожному з вас! Дорогі українці! Ми стоїмо на етапі історичних зрушень. Кожен з нас зараз творить українську історію і творить українське майбутнє. Так формується велика країна. Так піднявся великий український дух. Згадайте, що було 9 років тому тут. І скажіть кожен собі,
Чи могли би ми мати таке національне підняття, як зараз, якби не було помаранчевої революції 9 років тому? Саме тому, так само мирно, так само по-європейськи, так само мудро по-українськи, ми повинні відстояти наші права. Ми прийняли з вами декілька рішень. Перше рішення – повернути Україні серце України, Майдан, і ми повернули! Друге рішення – гарантоване нам Конституцією України право збиратись і говорити те, що ми думаємо, і робити те, що народ України вимагає, також забезпечили. Третє, ми поставили тут сцену, і завтра, і сьогодні вночі всі, кому не байдужа Україна, будуть виходити на цю велику українську сцену і казати те, що треба робити, як треба робити, і піднімати людей. Наступне. Штаб уже засідав щойно в будинку профспілок. Громада, організація, перш за все.